А на грелочку не хочете йти, да? Не хочете на грелочку йти? Та що там такое? Зажала тебе. Тип-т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 ип. Ну, а це наші міні-м'ясні паліві. І скільки Ольга у нас? Шесть? Да. І шесть бресов. Сім. Чи шесть, чи сім? Сім штук. Сім штук? Да. Ні, тут шесть цеплят. Сьома я утилізувала, у нього щось з головою, то шия груба. Сів, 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 сів. Дала я їм яєчко курине. Значить, жовточок хорошо так з комбікормом перемішала. І дала. І вони його з'їли з двох яєць, жовточки. Цьому я його кльокаю його. Ці я його кльокаю щось там. От видно, да? Міні-м'ясні паліві, такий є насищений цвіт. Оце пітерський, більш такий насищений цвіт. Тут лампочка світить, може не так видно моїх комочків. Моїх любимих, самих любимих моїх міні-м'ясних. Міні-м'ясних. Навіть подивіться, по яйцям було одне яйцо. От загорських лососевих. Ілі вивівся цыпленочек, ілі не вивівся. У цьому мамочки красивий спить. Ага, це на грілочки. На грілочки, так кривики. Це ж треба, воно спить і якесь підійде і його дьокне. Оті мамочки такі, мої комочечки. Все, поїли яєчко з комбікормом. І зараз підемо куди? У большой брудер, в помещение, там вы почуете крики ваших папашку курикают, мамаши кокчут там на гнездах, привыкайте до ихнего голоса, так и в тепло, и даже познакомитесь с пением перепелов, петухи кукурикают перепела, ясики такие фалёси, ясики сей фалёси, мягенькі такие, пухнастенькі такие. І квочка наша теж лупе. Лупе там, я бачу, моргають, сіли в неї під дзьобиком. Чотири цыпленка, так красиво наблюдати. Хоча я вже давно не інкубірую, не садю квочок, просто інкубірую в інкубаторі. Ну дивіться на це чудо, материнське тепло, як вона коло них кукокає, як вони там щось піпікають, лазять коло неї, це взагалі чудово. Я не знаю, даже прийдеться раді вас, дорогі зрителі, оставити пару цыплят. Ну, хоча б 5 штук або до десятка. Пускай квочка нам вигріває їх. А ті всі останні підуть в брудер. Просто самому інтересно. Ну, якби інтересно, це для мене звично. Але є на YouTube-каналі дуже багато молодих людей, зрителей, яким інтересно дивитися відео. А також мій самий-самий главний зритель Даніїл, який проживає в місті Ярославлі. Росія. Данечка, скільки ж тобі, сонечко, років? Мабуть, уже пішов четвертий. Мабуть, пішов четвертий. Це Соловейко мій, який дивиться із бабушкою, з усією своєю сім'єю. Дивиться тьоті Ленині канали, відео. А бабушка ділиться теж со мною. Показує мені свої відео, своїх курочок, своє господарство, свій город. Скільки засадила капусточки. Мамо, дорогая, скільки кустов. Ну, нехай вам росте в час добрий. Прекрасно, якісь сракати. Сракати? Та вони всі такі, ну це ж міні-м'ясні. Вони всі такі повинні бути такі. Такі повинні бути, як комочечки. Оце, дивись, сіла на грілочку і сидить. І скільки я їм дала, вони все позідали. Водичку не ставила. Зараз йдемо вже в брудер. Ну, від них відірватися не можна, від цієї красотуні. Від цієї такої красотуні. Пеленочки треба найчастіше міняти. От покушали, поки оці кормушки вони не будуть їсти, але все одно пеленки міняти, тому що вони тут їдять, це цыплята, це кури, і тут кльокають, перезаражаються тим самим, щоб не було непоноса. Воду частіше треба міняти, обов'язково, з поїлочок. Ці мої фальосінькі. Какають зеленим, ну да, мамки то ваші, мамки то ваші з папками, то паслися скільки? Скільки паслися. Ну все, мої любчики. Що ти його дьобаєш? Що ти його дьобаєш? О, а це мій міні-м'ясний, тому що такі яркі-яркі ножки. А бресов будуть чуть такі мутноваті, як з напиленням. А потім вони діляться такі прямо, о, ті носки, які красиві. Морковку кушали, навірно. Навірно, кушали родителі морковку, і потім у малиша то такі оранжеві ножки.
Це шутка. Ну, каротин, який їли кури, це теж багато що значить. Про ту морковку, яку ми виростили, і вона зимувала у нас в огороді. Є відео. Вітамінна підкормка для кроліків, для курей, для перепілов. Багато теж має значення на процент вивода, на плод. Скільки б ми вітамінами ветеринарними не кормили, не поїли, але все одно натуральний продукт нічого не компенсує. Натуральний є натуральний. Сю-сю-сю-сю. А ну, Ольга, всип ось тут капулечку всип. Вон в мисочці я якраз намішала. Ні, Ольга, вон там на холодильнику. От прям де оцих двоє стоїть, між ними. Отак, тут далі. Отак, о, о, отак. Ну, будуть їсти, дьокати. Ух, літаєте. Зараз прийде великий брудер, там ганять будете. Там більше міста, більше. А ну там, де грілочка ще всипни. Да, їм як деш їсти, вони такі сю-сю-сю-сю-сю. Так, цыплятка наші вже перейшли в більший брудер. Я їм підготовила водичку. На пол-літра води я додала пол чайної ложки меда. Якщо нема меда, також можна і сахар. От такої поїлочки будуть вони пити. Ставиться на банку, переворачується поїлочка. І така ж сама поїлочка, вона продається в ветеринарній аптеці. Є ось такою рішоточкою для бджіл, називається. Зараз в мене ці рішоточки зайняті з перепелами. Два дні назад лупилися у нас перепелята. А цыплятам рішотки я не ставлю. Тобто цыплятам, курчатам рішотки не ставляться. Просто от така поїлочка маленька. Є і ще більші поїлочки. Але їм такої буде достатньо. Воду багато можна і не набирати. Можна граньоний стакан води, можна чуть більше. І через 4 часа, через 3 часа, через 5 часов якнайчаще цю воду треба міняти. Тому що цыплята ходять і лапками там, і какуньки всякі. І навіть от этот корм по корму. Так, значить, комбікорм. Комбікорм стартовий. Сюди я отварила два куриних яйця. Було б желательно отварити сюди перепелині яйця, так як в шкаралупці перепелиних яєць. 27 мікро-макроелементів. І перепелине яйцо більш полезне. Шкурочка там тоненька. І якщо я його, наприклад, перетираю до мелких частиць, цыпленок скушає. А от якщо я зараз зробила з яйцо куріне, да, ну тут шкурочка шкаралупа, вона більш тверже і більш крупна. Є такий варіант, що не кожен цыпленок це проглоте, і от така от шкаралупа може навіть і на перших днях і нежелательно. Ну, я думаю, хтось скушає, хтось не скушає. Так, і ставлю у брудер грілку. Сьогодні ставлю у брудер грілку. У мене от така от лампа. Лампи, наші лампи. Скільки ж вас у мене було і скільки ж вас у мене погоріло? 225-175 Вт. Після використання я завжди лампи ставлю в коробку. Так як вони, ну, можна сказати, дорогостоящі. Дорогостоящі і хрупкі, акуратно, завжди використовувала і ставлю в коробку. Завжди треба мати лампи про запасі. Завжди. Зараз в мене дві лампи стоять у перепелят. Ця наче ж була робоча, я її відкручувала. Вона була робоча, і нічого в неї там не відвалилось. Зараз її включаю в патрон, вкручую, а вона не працює, вона не гріє. Беру другий патрон, третій патрон, не работает. Значить, на сьогоднішній день, перші сутки житті цыплят, я вкрутила в патрон 100, лампочку на 100 Вт, вот, і ставлю їм грілочку. Ставлю грілочку, прийдеться, звісно, бігати ночі, ставити грілку, і як варіант, я навіть відсніму, покажу пластикові бутилки. Якщо у кого нема грілки, значить, пластикові бутилочки можна брати. Вот така грілка. Не знаю, наскільки вона літрів, але вона більша. Більша грілка, така, як була при Совєтському Союзі. Цієї грілки вже багато років, мабуть, більше 10 років.
Вона у мене вважається як воєнна, мій трофей. От, теж купила її буквально ще на ті деньги, це 30 гривень, це навіть на час на ці гроші 1 євро. Теж грілку. Як говориться, один день, навіть одна віч, і в году, як моя мама говорить, одна віч в году, і та вона буває надо. От. Ну, як зберегти ці грілки, щоб вони були, вона зараз гаряченька така, щоб вони у нас отут, возле горлишка, не крошились, не ламились, отут на углах, щоб не крошились, не ламились. Знаєш, беру я цю грілку, після використання вона мені вже не нужна. Я її набираю воду, наливаю воду, можна повністю, можна не повністю, можна отак під половинку. От. І я її просто опускаю в підвал, підвішую на гвоздик, і вона в мене в підвалі. Вона в мене не пересихає, от внутрі вода, не перекрошується. Не знаю, може отака якась резина, або що вона була зроблена, що вона от скільки год мені служить. І якщо хто пользується грілочками, той вже знає, як правильно набирати воду. Для кого це буде новинка, значить, наливаємо воду сюди в грілку, і ми її прижимаємо, щоб вийшов воздух, і отак, щоб з горлушка аж вийшла водичка. Тоді тут не буде воздуха, і буде хорошо сама водичка. Тут гаряченька-гаряченька. Знаєш, беру я, можна махрове полотенце, можна щось таке м'ягеньке, таке тепленьке. Це мій хазяйський полувір. Він хороший такий, плотненький, м'ягенький, тепленький. Рукава у нас сработалися, отрізала, а от полувір ще використуємо. Так, все, несемо ми водичку нашим цыплятам. Лампа ця у нас уходить на утилізацію і корм. Вилізло. Вилізло. Того цыпленка, що вечором вилупився, я забрала. Це наша курочка, міні-м'ясна палівая. От бачите, що треба забирати цыплят? Тому що йому щось то хочеться вилізти, йому, видите ли, жарко. От вона командує, вона зараз дає туди заправлять. От бачите, як її печуть яйця, ще й безпокоїть от ці от цыплята. От одне вилізло. Що то в тебе цепилося на дьобику? Кукочка моя хороша. Випускала її покушати, щоб вона водичку попила, а вона ні в какую. Вона назад оправилась і назад сюди. Даже і не кушала. Моститься, а там вони ззаді. Отут щось ходить. Отут щось сидить у мамки під крилишком. Єсть. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ко-ко-ко-ко-ко. Хороша дівчинка. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Єсть вони там. Бачите? А, там даже вон, ще полупилися. Ще макрунчики мамині полупилися. І ви представляєте, да, десь часа 2,5 я уїхала, квочку оставила, уїхала. І, між прочим, вилуп іде. Це яйцо з інкубатора, де було перегруз, навіть дуже перегруз, не було куди нам загружати перепелені яйця в інкубаторі. Одновременно виводились перепелені, перепела, кури, яйцо інкубаційне від курей міні-м'ясних палівих і яйцо інкубаційне від брізгальців. Но там очень-очень плачевные брізгальці. Так що, шановний Сергію, не то. Що б мені не говорили, 90% вивод від ваших курей, там якби хоча б 20 було відсотків, навіть може і 15, і то було б спасибо. Так, все, кукочка моя, сиди, я зараз їх теж заберу від тебе в брудер, подивимося, що там осталося. Ну, ті мамочки. Надо забирати, надо. І якщо оці цыплятка, я їх забираю, вона дуже плотненько сідає. Ну, звісно, геть мокре, треба буде лишити. Які сухенькі вже треба забирати. От бачите, вона безпокоїться, вона це все місить. І там вони ті цыплята краще забирати. І теж ж в неї ножки в напряженні і терпнуть. Це, вважайте, вона як навпричіпки. Оце все навпричіпки, щоб нам, ну як би сказати, не іздіватися над курочкою, лучше цыпляток забирати. Поставити на грілочку або під лампу. От, бідненько, її пече все це діло. Так що, мужчини, бачите, петух там он ходить, толоче курок. Кукурікає такий піжон, а вона он бідненька, 21 день, а самий останній 21 день. От так. Процесу цих родов. Для жінщин це теж. Кому щастить, кому не дуже. Ці мамочки, ці якісь мокренькі там вилізли. Ось зярко мені там.
Ти мені зірку, сів. Любчики мамині.